коли в селі був колгосп, ленінська гумілка. Тепер нема вже колгоспу, є селянська спілка. Та і спілки вже нема, вже скасували, бо колгоспи і радгоспи давно розікрали. То все було, трактористи, комбайнери і 4 шофери, голова і заступників було 2, і 3 бригадири, 2 ланкові, а в конторі 24. І 10 доярок, на 100 голів один бичок, служить як дзигар. Це все в прошлому. З того всього лишилася ще доярка Анна. Вже її без року 40, ну коротше 80 недалеко. А вона ж ця панна, якась така устидлива, у кого вона сюдала. За 10 рік у колгоспі нічого не украв. Але жіки притискає, якось треба жити, то вона йде до голови за дещо просити. Голова мав зранку гумор, закликав сідати і зачав її поважно питати. Йой, Іван Івановичу, я сі устидаю. Як я за таке страшне вас просити маю? Ну то вже кажи, не стидайся, Анечко Косечко. Промовив він, а у Анечки червоніє лечко. Йой, та мені треба та село, та того, та бураків тих червоних до борщу пісного. Бо в нас давно чось не хочуть бураки родити, а чи не можу в колгоспі хоч 2 відра взяти? Голова подумав, чи вона мене за дурного має. Та хто ж за таке голови питає? І потирався хустинку від носа. Ну, подивився він в окоскосу. Ну, то вже так, як ти в нас передував, ти вже йди, але тоді йди в полі, як всі лягуть спати. А вже нічка темнесенька, місяць не сіяє, а Анечка із відрами в полі се збирає. Найшла ниву і буряки почала стігати, вже 2 відра наповнила, можеш їх вертати. А тут глиб, а за дороги, де найменший горбик, летить їх за зарплату в міційській воді. Це вже за мною, певно, їдуть. Анна так міркує, що голова тут дозволю, а тут вже мірдує. Як мене тут зараз лоє, це ще й можуть бити. Не зможуся ні віддати, ні бурщу зварити. А це міліція женеться полями, та й не з псами вінтовками, але й з мішками. Лишень бабик загальмував, лизав фари, а Анна бух між гічки і зратані пари. І так, як та кіртині в землю сі зарила, вороками з гирську, так як ковдру все накрило. А вони такі прямують, де найбільша гечка, а там лежить, як небіжка, доярка Анечка. Тут труп лежить, крикнув перший, другий розгубився, а за третю ту минуту лиш пий закурився. Тоді Анна ледве жива, з мережа встала і з відрами порожніми порчем чекула. І з чим йшла, і з тим прийшла, бо дай би пропало. Раз хотіло життю украсти, і то се не вдало. Бо то вони тих не ловують, що крадуть бензину, але таких бідних, як я, нещасну людину.